Окупанти продовжують обстрілювати населені пункти Харківщини. Минулої ночі близько пів на третю російські окупанти обстріляли село Петропавлівка Куп'янського району. Зазнав поранення та був госпіталізований чоловік 68 років. Також вночі обстріляне село Кучерівка Куп'янського району, де пошкоджено житловий будинок. Протягом доби ворог з артилерії, мінометів, використовуючи авіацію та інше озброєння, обстрілював населені пункти Харківського, Богодухівського, Чугуївського та Куп'янського районів. У селі Гранів Харківського району ворожий дрон вдарив по приватному будинку. Отримала осколкове поранення та була госпіталізована жінка 77 років. У селі Колодязне Куп'янського району обстрілом пошкоджено будівлю їдальні. Сталася пожежа. У селах Зітьки Чугуївського району та Курилівка Куп'янського району через обстріли сталися лісові пожежі. Близько опів на 12 між містом Барвінкове та селом Червона Ізюмського району під час роботи в полі на вибуховий пристрій наїхав трактор. Зазнав поранення 42-річний тракторист, госпіталізований в стані середньої тяжкості. Близько 11-ї в районі села Моспанове Чугуївського району на вибуховому пристрої підірвався вантажний автомобіль. Зазнали поранення 25-річний водій та 20-річна жінка, що перебувала в авто. Госпіталізовані у важкому стані. Рятувальники звітують, протягом доби ворожі війська своїми обстрілами спричинили 4 пожежі. Близько 12-ї ворог завдав обстрілів по приватному сектору в місті Вовчанськ Чугуївського району Харківської області. Внаслідок ударів загорілися житловий будинок за однією адресою, а також житловий будинок, гараж та господарча споруда за іншою адресою. Загальна площа пожеж складала близько 500 квадратних метрів. До гасіння пожеж залучали 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки та 15 чоловік особового складу. О 14-й усі осередки пожеж були ліквідовані. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. О пів на першу вогнеборці виїхали на ліквідацію пожежі, спричиненою черговим артилерійським ударом окупантів по прифронтовому селу Курилівка Курилівської громади. Снаряд поцілив у лісовий масив, де зайнялась хвойна підстилка на площі 500 квадратних метрів. О 13-й бійці ДСНС впорались з вогнем. О пів на 14-ту рятувальники виїхали на ліквідацію наслідків ворожого удару до Дворічанської громади. У селі Колодязне горіла нежитлова будівля на площі 150 квадратних метрів. Її вдалося приборкати о пів на 16-ту. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 53 одиниці вибухонебезпечних предметів. За даними Генштабу ЗСУ, наші захисники відбили чергову спробу ворога піти в наступ в районі Синьківки Куп'янського району. Окупанти зазнали втрат та відійшли на свої позиції. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків, новини. Цієї ночі окупанти знову атакували Одещину, запустивши дрони камікадзе. За даними голови ОВА, уламками збитого безпілотника пошкоджено нежитлову будівлю. Загиблих та постраждалих немає. Також окупанти вдарили по Сумах, влучивши у приватний сектор. За інформацією ОВА, зруйнований житловий будинок. З-під завалів дістали 2 людей. Зранку ворог обстріляв Запоріжжя та Кривий Ріг. Вдарили по об'єктах цивільної інфраструктури. Наслідки атаки з'ясовуються, є загиблі та постраждалі. За даними повітряних сил ЗСУ, цієї ночі зафіксовано 20 БПЛА типу «Шахет». Силами ППО знищено 16 безпілотників у межах Одеської та Миколаївської областей. Українські війська просуваються на кількох ділянках фронту. Про це повідомляють у Генштабі. Так, наші воїни мають успіх на Мелітопольському напрямку, а саме на ділянці південніше населеного пункту Роботине. Також українські бійці атакують південніше Бахмута, закріплюються на досягнутих рубежах. США оголосили про виділення нового пакета військової допомоги Україні на суму 600 мільйонів доларів. Про це йдеться на сайті Пентагону. Цей пакет включає обладнання для посилення системи протиповітряної оборони України, артилерійські боєприпаси та інші засоби. Внаслідок збройної агресії РФ в Україні загинуло 503 дитини. Про це свідчать дані Офісу Генпрокурора. Так, за інформацією ювенальних прокурорів, отримали поранення різного ступеня тяжкості понад 1120 дітей. Ще 1192 вважаються зниклими. Ось це, звичайно.
звичайний клас першачків. Сучасні креативні уроки за вимогами нової української школи. Але є одна відмінність. Маленькі харків'яни через загрозу обстрілів вимушені навчатися під землею в приміщеннях метрополітену. Метро у Харкові наразі є єдиним безпечним варіантом для навчання дітей. Місцева влада подбала про все, щоб зробити навчання тут комфортним. І про очищення повітря в класних кімнатах, і про освітлення, і про шумоізоляцію. І настільки гарно все облаштували, що зроблене сподобалось і вчителям, і батькам, і самим учням. Мене звуть Лера, я люблю школу, я люблю учити математику і всі уроки. Дотримуються тут і санітарних норм. Вологе прибирання, миття парт, вікон проводиться декілька разів на день. Обладнали під дітей і туалети, організували підвоз учнів та харчування на другій перерві. Є тут і медична кімната. Медики кажуть, в разі необхідності нададуть будь-яку першу допомогу та скоординують подальші дії. Все необхідне є. Так що дуже велике дякуємо і міському голові, і всі, хто до цього причетний. Все у нас добре. Все добре. Так що діти у безпеці, і ми насторожі. Звісно ж, що школа в метро – це не розваги, а повноцінний освітній процес. Про свої здобутки за перші дні навчання та вподобання першокласники розповідають з гордістю. Ми пішли і вивчаємо такі підмети. Ми учимося. Очень хорошо. Читати. Учуся. І скоро, мабуть, навчуся. Мені подобається сидіти на першій парті філософії. А щоб першокласники не нудьгували і з захопленням поринали в кожну нову тему, вчителі проводять під час уроків ось такі жваві хвилинки. Очно в день проходять три уроки по 35 хвилин з двома перервами. На першій діти можуть погратися, але не залишаючи класної кімнати. На другій школярам приносять ланч. Діти весь час під контролем педагогів. І що найцікавіше, каже вчителька одного з класів, що малеча навіть не згадує про гаджети. На перервах, от ви знаєте, по-перше, діти ніхто не приніс телефон. Я не бачила, щоб хтось дістав, почав його дивитись. Просто їм ніколи. Вони весь час спілкуються, знайомляться, граються, щось будують. Вони весь час в якомусь русяться на такому, на одному диханні. І їм просто ніколи сумувати. Організувати навчальний процес та побут дітей, зробити перебування в метро насиченим і цікавим, вчителям допомагають т'ютери та психологи. Ось у цьому куточку облаштована невелика ігрова зона. Тут діти можуть перебувати під час перерви, а також можуть поспілкуватися з психологом. Вчителька каже, що діткам так сподобалось навчання першого дня, що вони не могли дочекатися наступного. А коли уходили першого дня, то вони кажуть, а ми завтра приїдемо, а ми післязавтра. І коли я сказала, що рахували ми з ними дні, які ми онлайн, які будемо в метро, вони кажуть, а що в суботу, неділю ми не приїдемо в метро. Тобто ми відчули, що їм тут дуже подобається, їм дуже комфортно, вони з радістю сюди йдуть. Батьки кажуть, встають рано, не треба тягнути за вуха, як там раніше було в садочку, коли вони йшли. Тобто все, підскакує, тільки сказала, що все, метро до школи, бігом. Тобто дуже-дуже це, знаєте, такі на емоціях, на позитивних емоціях, бо діткам цього дуже не вистачає. Знаєте, атмосфера і дружба.
дружня і якась, знаєте, оптимістична. Ми ніби повернулися в якесь мирне життя. От, чесно, от якось такий свіжий ковток повітря. Яна Біляєва, Ігор Лоханін, Стас Гришко, Єгор Мікенін, Харків, новини. Вона завжди поруч і готова прийти на допомогу чи вчителю, чи своїм підопічним. Лариса Севідова за свої 32 роки педагогічної практики виховала не одне покоління харків'ян. Дитсадівський вихователь почала працювати т'ютором для учнів молодших класів, коли відкрила свої двері харківська метрошкола. І ось тепер у підземці її ранок починається о 8:25. Першим ділом вона зустрічає дітей, які приїхали на навчання. Мої обов'язки входить довести дитину до туалетної кімнати, де вони миють ручки, роблять свої всі справи, які їм потрібно. Потім ми переводимо діток уже ось тут, поки і ігрова зона, ще продовжуємо, якщо ще є ті дітки, які з батьками під'їжджають, забираємо всіх діток. У 9 годин починається урок. Урок починає вчитель, я допомагаю з психологом, якщо дитині потрібна якась психологічна допомога. Ну, наприклад, розгубилась дитина, не почула. Діти, вони маленькі ще, їм по 6 років, і вони можуть розгубитися, заплакати, і ще й вони не вміють контролювати, можуть захотіти в туалетну кімнату. В цьому полягає мої обов'язки. Потім, уже коли закінчився перший урок, я забираю діток з психологом, і хтось один з нас розважає діток. Тут фізкультхвилинка з музикою, ритмічні таночки, руханки. А один веде також діток ще в туалетну кімнату. Потім через 10 хвилин починається другий урок. І вже коли другий урок, знову у нас та ж сама робота на уроці. Такі фахівці, як Лариса Севідова, закріплені за кожним з класів. І це незважаючи на те, чи це першоклашки, чи учні старшої школи. Бо метрополітен – це об'єкт особливої уваги. Уже після другого року у дітей харчування. Я одержую харчування у представника дитячої кухні. І по кількості дітей, і поки дітки починається перерва, дітки йдуть в туалетну кімнату мити ручки, я розкладаю їм їжу кожному на стол. Діти їдять, і після цього знову у нас ще є там хвилин 5-10 рухливих ігор, і знову урок. Діти – це здоров'я, це сміх, це радість. І так їм випало, нашим діткам, попасти в таку ситуацію. Я вважаю, це дуже гарно, що організували такі класи. Було б гарно і для садочків, звісно. Дітям потрібно суспільство, дітям треба спілкуватися, їм треба бути в соціумі. І дуже гарно наша влада організувала це. Тут, щоб батьки не переживали, нас тут багато, ми всі за них переживаємо, ми всі за них піклуємося. І тут і психологи, і приходять, розважають їх, потім і харчують їх дуже гарно. Є медична ще сестра, яка також піклується, за здоров'ям діткам слідкує. Потім про безпеку тут переживають, тут у нас є поліцейські, і охорона метро нам допомагає і зустрічати, і проважати діток. Так що все дуже гарно. Шановні батьки, не переживайте, за ваших діток тут піклуються, з вашими дітками тут розважаються, і все буде дуже гарно. Ми вдячні вам, що ви нам довірили своїх діток. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини. Аби харків'яни спали ще спокійніше. За ініціативи Харківського міського голови Ігоря Терехова та представників відповідального бізнесу, ось ці позашляховики зі спецобладнанням будуть відтепер стояти на сторожі рідного міста, точніше його неба. Вони мобільні та оперативні. Ми розуміємо, якою ціною дається
незалежність та спокій у місті Харкові. Тому ми, представники відповідального бізнесу, зробили цей проєкт, ці пікапи, та передаємо військовим для захисту нашого рідного города Харкова. Ми розуміємо, який відповідальний зараз шаг захистити небо над нашим рідним городом. Разом всі дав перемогу. Чим мобільніша вогнева група, тим є великий шанс ефективності ураження повітряної цілі. Чому ці пікапи потрібні? Тому що завдяки їм по першому сигналу ми виїжджаємо, знешкоджуємо ціль і допомагаємо нашим зенітно-ракетним військам, щоб вони поменше тратили дорогоцінних ракет, котрі коштують великі грошей. А тут мобільною групою в складі 4 людей можна знищити за ніч там 5, 6, 7, 8 літальних безпілотників, котрі як і розвідувальні, так і несуть з собою вибухівку. Тому вони необхідні. З нашими бізнесменами, з бізнесом, відповідальним бізнесом, до яких я звернувся щодо підтримки наших військових, щодо ефективної боротьби з шахетами. І для нас це сьогодні основне завдання для міста. Нам потрібно, щоб шахети, які запускають росіяни, не долітали до міста Харкова, для того, щоб захистити нашу критичну інфраструктуру, для того, щоб було впевнено нормальне життя у місті. Тому я дуже вдячний нашим відповідальним бізнесменам, які відгукнулись на моє прохання і надали машини, які ми обладнали тим, що потребує, для того, щоб ефективно боротися з шахетами. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олексій Муравйов. Харків новини. На дорогах Харкова тривають роботи дорожніх служб. Аби мінімізувати дорожньо-транспортні пригоди та зробити комфортним рух автомобілів, окрім регулярного ремонту дорожнього полотна, слідкують і за справною роботою світлофорів. У КП «Сигнал» звітують. Фахівці підприємства вже виконали заміну 4 світлофорних стійок на розі вулиці Коцарської та вулиці Ярославської. Самі світлофори були перевірені, проведено обслуговування, замінена електропроводка, а також встановлені нові кріплення знаків та світлофорів. І такі роботи тривають у різних куточках Харкова. Тільки за минулий тиждень, звітують на підприємстві, ремонтували огородження – 280 штук, відновлювали електричні об'єкти – 4 штуки, встановлювали нові та замінювали існуючі дорожні знаки – 55 штук, оновлювали та ремонтували світлофорні стійки – 8 штук, а також замінили світлофори – 8 штук, відремонтували – 16 штук. І це тільки частина роботи, що проводять кожного дня комунальники. Говорять, головне в їх роботі – зручність та комфорт для харків'ян. Марія Солов'єва та Андрій Паколов, Харків новини. Сезон кавунів у розпалі. Найсолодша та найсмачніша ягода, кажуть, херсонська. Але цього року на ринках Харкова, втім, як і минулого, придбати можна лише місцеві кавуни – первомайські. Ваші кавуни. Это первомайские наши это местные. А херсонские кавуни? Ну, конечно, они лучше было бы, если было бы, ну, не привозить. Возможности нет уже пока. Щодо ціни, то зараз кілограм кавуна на харківському ринку коштує 15 гривень. Хоча і не з таким азартом, як у минулі роки, але торгівля іде, розповідає Світлана, яка продає кавуни тут, на цьому ринку, вже чверть століття. Такие выходные дни хорошо, суббота, воскресенье, а будні дні не очень, людей нет. Мало, сейчас плохо идет, но вообще арбуза много. Так, кавунів багато, а от ціна кусається. Адже цілий кавун може важити і 6, і всі 10 кілограмів, каже продавчиня. Чи просять половинку? Половинка тоже берет режим, даю Машу делать. Поласувати літнім смаколиком хочеться, от і купують люди інколи частину кавуна. Хоча і знають, що так він швидше зіпсується.
Звичайно, не можна. Якщо є можливість, то краще купити цілу ягоду. Нагадують і медики, що кавуни, як будь-які ягоди чи фрукти, можуть стати причиною отруєння. Тож дуже важливо ретельно помити їх під проточною водою перед споживанням. І не варто купувати надбиті, пошкоджені. Розрізані кавуни зберігати треба лише в холодильнику і не дуже довго, а краще одразу з'їсти та насолодитись цим приємним смаком. Як часто ви купуєте кавуни? Чи сумуєте за херсонськими? На жаль, не часто. А теперішній час не часто. Звичайно, сумуємо. В цьому году 5 разів всього-навсього покупав. Ну, не знаю, ось це відкуди, якщо чесно говорити, ну, мені дуже подобається. Ось це беру. За херсонськими сумуєте? Звісно, звісно. Однозначно. Кожний рік покупали херсонські, довольні були і діти, і ми. Ну що ж, будемо чекати, дожидатися однозначно. Головне, щоб побіди дождемося, а остальне все буде. До речі, місцеві сезонні кавуни, які наразі пропонують харківські ринки, вже дозрілі, соковиті та солодкі, кажуть постійні покупці. Тож смачного! Яна Біляєва, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Андрій Паколов, Харків новини. Національний фармацевтичний університет розпочав новий навчальний рік в форматі онлайн. Особливістю цієї вступної кампанії стало те, що держзамовлення вище збільшено. Протягом багатьох років в НФАУ зберігається замкнутий цикл підготовки фармацевтичного фахівця. Тут є фаховий коледж, сам університет та інститут підвищення кваліфікації спеціалістів фармації. Спектр класичних фармацевтичних спеціальностей на вимогу часу університет розширив у медичним напрямку. Новий навчальний рік розпочався в університеті спокійно та впевнено. За рахунок того, що з 2007 року в університеті активно використовуються дистанційні технології. І на сьогодні ми впевнені за якість освіти, яка здобувається, на жаль, в режимі онлайн. Університет продовжує розвивати медичний напрямок, який є в нашому університеті. Ці освітні програми є затребуваними в суспільстві, і сьогодні ми здійснили перший набір на магістерський рівень освітньої програми «Терапія та реабілітація». Основною фігурою університету є, безперечно, студент. І ті першокурсники, які вступили в наш університет в цьому році, вони точно це відчують. А ми, як викладачі, будемо намагатися зробити все, щоб вони дійсно відчували себе еритроцитами університету, без яких він просто не може дихати.